Да. Так готується просад. Готується, готується, готується. Так готується просад. Що у нас там всередині? О, давно мріяли про таку штуку. Кістоміс хороший. Хороший кістоміс. Це наші віддані. І щось роблять, дуже гарно щось роблять всі. І ще й посміхаються. На борщик? На борщик. А що, сьогодні будуть борщик роздавати? Так і що? Я приїду, не буде борщик.